Товарищ старший лейтенант, скажите, пожалуйста, да. Чей Крым? Чей Крым? Крым, понимаете, это вы... Отвечайте прямо, до свидания. Да, все, гуляйте дальше. Ну, пресловутый Тивгнибок открыто это делал на митингах партии «Свобода». Ну, у нас хихикали, говорили, да это маргинал какой-то, господи, грузчик сельпо. Чего на него убогого обращать внимание? В глобальном смысле Соединенные Штаты Америки пытаются Западной Европе отдать тему России по той простой причине, что для них основой является противостояние с Китаем. Ведь известно то, что загорят, за что осудили и приговорили, это инсценировка резни в Буче. То есть резня-то была, но резня была руками бандеровских ублюдков. То, что сейчас пытаются, это всякий импортный шмордяк. Угу. Все эти вискари, коньяки, все можно пить отечественное. Привіт, друзі, мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Лайф. А це свіжий, п'ятничний, найпрекрасніший випуск російської антипропаганди, їхньої кринжатини, болі та страждання, і, звісно ж, втрат. Ви не забувайте, ви є найактивнішим співучасником нашої інформаційної війни. Тож пам'ятайте, що коли ви лишаєте нам лайк, таким чином більше і більше людей, навіть за парєбріком, нас дивляться і знають правду. І обов'язково підписуйтесь на YouTube-канал Курбанова Лайв для того, щоб нічого не пропустити. Пам'ятайте про наш збір. Для 36-ї бригади морської піхоти ми збираємо 300 тисяч гривень на відновлення автотранспорту та техніки. Нам не вистачає останніх 70 тисяч. І я буду дуже вдячна, як і хлопці, і дівчата, якщо ви долучитесь до цього збору. Посилання на банку в нас в описі до сьогоднішнього ефіру. А розпочинаємо ми, звісно ж, із найгарячішого. Русские, у вас опять пропущены. Сили оборони України продовжують знищувати військову інфраструктуру російських загарбників. Сьогодні вночі підрозділи ракетних військ Збройних сил України вдарили, влупили, обіцяли. Пробачте, це не воєнна лексика. Влучили по аеродрому Саки в тимчасово окупованому Криму. Це один із оперативних аеродромів, які Росія використовує для контролю повітряного простору, зокрема акваторії Чорного моря, та завдання ударів авіаційними засобами ураження по нами з вами. Важливо зазначити, що литовище прикривали сучасні, легендарні аналогів НЕТ системи протиповітряної оборони, які вкотре просто не змогли, чи вийшли покурити, чи взяли собі паузу і вихідний. Одним словом, захистити військові об'єкти Росії. Краса, яка вона є. Ну і, звісно, друзі, якщо правду казати, то і наша система протиповітряної оборони не ідеальна. Це не пов'язано і з тим, як воно працює. Це пов'язано і з тим, яка кількість в нас всього того, що мало би перекривати нашу країну. Це пов'язано і з кількістю ракет, які ми використовуємо. Адже у порівнянні з Російською Федерацією нам немає де тягатися. В них, як було, так і лишається. Було все, лишається багато. А нам що? Дають одну установку на всю країну? Тож, збиття дронів щоденне, збиття ракет щоденне. Це винятково майстерність наших професійних військових, помножена, звісно, на західну допомогу. А от у росіян із цим брак. Чи вони просто вирішили не захищати прикордоння своїх територій? Он в Ростові що на ніч, то бабах. Регіон атакували дрони. Були великі вибухи, від яких прокинулося не одне селище. Ну а, звісно ж, у Мінклоунади, яке ніколи не каже правду, відзвітували про нібито перехоплення та знищення всіх, гить усіх безпілотників. Минут назад был большой взрыв, от которого проснулось все село. Там огонь, все проснулись. Все очень сильно испугались про большой взрыв. То, може, якщо ви вже прокинулись, якщо ви вже злякались, то, може, в Москву, на Кремль, до Путіна, останові війська, спини війну. Ні, так ні. Ну і цікаво, взагалі, виходить і у росіян, і у пропагандистів. Ми? Що після прильотів, що після будь-яких обстрілів і атак їхньої території, звісно ж, нацики. Ми такі самі нацики були і набагато раніше, коли ще не було повномасштабної війни. Ми, до речі, були нациками ще до того, як розвалився Савок. В будь-якій незрозумілій ситуації українці це
нацики. А тому чого? Чого роблять вони висновок вести з нами переговори? От в мене тільки одне питання. А пропаганда що, давно в руках Путіна не всикалася? Вони що, забули настанови свого воєнного злочинця-пенсіонера, який постійно клянче і ниє про перемовини? І так, щоб просто трошки додати русофобії в наш сьогоднішній ефір, ви ж самі так і кажете, і самі розумієте, що тут, в Україні, вам, росіянам, тупо нічого ловити. Вас ненавидять, вас терпіти не можуть і не чекають ніде. Більш того, вас різати, топити та вбивати будуть навіть ті, що із 14-го року толерували русський мір. Тож, або здохніть, або, зрештою, забирайтесь геть. Как вы это собираетесь останавливать? Хорошо, допустим. Допустим, Трамп миротворец. Допустим, Трамп скажет, все, я с этими ублюдками старыми из Госдепа и Белого дома не хочу иметь ничего общего, я буду разговаривать с нормальным человеком, я буду разговаривать с Путиным, и мы найдем общий язык. Прекрасно. Нашли. Решили глобально вопрос международной безопасности. Извините, а вот что с этим оставшимся делать? Ну, вы понимаете, что это и дальше будет идти в разнос? Это же не имеет никакого касательства к СВО. Ровно то же самое говорилось и там в 2008, в 2009, в 2010 годах. Ну, пресловутый Тигнибок открыто это делал на митингах партии «Свобода». Ну, у нас хихикали, говорили, да это маргинал какой-то, господи, грузчик сельпо. Чего на него убогого обращать внимание? У него сифилис мозга. Ну, прекрасно, а теперь чего? Ну, вот давайте, допустим, на секунду, завтра закончился. И вот это вот, террористический анклав. Сомали отдыхает. Ну, они начнут дружку-дружку резать. А как еще? А как снискать хлеб насущный? Работы нету, экономические перспективы такие себе. Вчера марафон им объявил, что в лучшем случае 12 часов без света. Это в лучшем случае. До речі, в Росії не пропагандисти, а трошки інше крило. Вони все частіше і частіше піднімають антипропагандистські питання. Ну, от сидить Гаспарян і розмірковує на тему перемовин майбутнього України, Тігнибок. Господи, це ж треба росіянам знати, хто такий Тігнибок. Замість того, щоб подивитися, а що в тебе? Так ви печетесь, так ви переживаєте за майбутнє України, що там буде з цими нациками. А росіяни питають, а доколі ми воювати будемо? Скільки ще недорогих росіян мають жерти коти та собаки на полях Донбасу? Адже смертність в Російській Федерації і до війни була рекордною, ну а тепер вже і лічильник зламався. Тільки це питання дуже не подобається тим, хто сам не воює, а тільки агітує москалів йти на убій. Такі питання максимально непопулярні в Росії. Калининград у нас. Здравствуйте, Калининград. Слушаем вас. Здравствуйте. С вами говорит старший лейтенант гвардейской Кантемировской дивизии, ветеран Первой Чеченской. Вот. Так скажите, а вот вы такие все патриотичные, а ваши конкретно сыновья, зятья, дети, кто-нибудь воюет? Родственников много там, уважаемые. У вас конкретно? Конкретно родственников много, и... да. Да, у Баранца тоже там воюют, да. А некоторых уже зарыли в землю, уважаемые. Все, что можно сказать. Да. Да. Более того, вам скажу. У меня даже могилы отца и матери разрыхли. Ну, так могилы отца и матери, они же не тогда, не сейчас погибли. Да. Ох, не сейчас. Похоже, чтобы вы были старшим лейтенантом, танкистом, контимировавшим. Да. Ох, не похоже.
Ну что да ж нет, делать, нет, товарищ? Уважаем, вот второй вопрос, просто интересно. У нас убыль населения ежегодно 1 000 000 человек в год, понимаете. Кривая рождаемости, русский крест. Знаем это, да, ну, да. Так а вот если вы собираетесь воевать с НАТО и дойти до Киева, это сколько вы человек мы не миллионов? Мы собираетесь положить в Калининграде. Да, да. А? Да, скажите, что это так? Товарищ старший лейтенант, скажите, пожалуйста, да. Чей Крым? Чей Крым? Крым, понимаете, это вы... Отвечайте прямо, до свидания. Да, все, гуляйте дальше. Значит, правильное у меня все. Сомнение было. Конечно, Миша, конечно. Говорим. Какой там старший лейтенант? Боже мой. Да. Конечно, конечно. Хіба можна собі уявити, щоб хтось на території Росії був проти всього того, що несеться, і ще й не назвав Крим російським? Можна! Їх одиниці, їх там... Але вони все ж таки є. Але знаєте, яким чином все ж таки припустили оці двоє дідів, полковників, що це ніякий не військовий Кантемирівської дивізії? Та просто питання він задає занадто складно підрядні. Що таке російські військові? Це... Сиди, я сам відкрию. От і все, що треба знати про них. А тут такі питання, логіка, статистика і соціологія. Ну і виявляється, далі, наберіться терпіння, але що трагедія у Бучі була інспірована продюсером мюзиклів та музичних кліпів. Угу. Ну бо ж це постанова. Нам все привиділось. Свідки, жертви, учасники награбоване, спалене та знищене. Виявляється, вже готова бригада бутафористів просто чекала початку СВО. Судячи з цього, вони знали, куди будуть рухатися російські війська, щоб непомітно серед ночі, як агенти 007, зайти на окуповані, на звільнені росіянами території Київщини. І там за ніч накидати кров, тіла та все інше. Росіяни випустили черговий фейк про історію, яка ніколи не змиється з історії, з рук, з репутації Російської Федерації. І, до речі, я нагадаю, що навіть не українці займаються розслідуванням цієї трагедії, дослідженням всіх подробиць, фактів, доказів. Цим займаються міжнародні прокурори та слідчі. Известно то, что загорят, за что осудили и приговорили, это инсценировка резни в Буче. То есть резня-то была, но резня была руками бандеровских ублюдков и Карпатской Сичи, наемников иностранцев. Недавно же в Чехии судили наемника, который признался, что он стал свидетелем изнасилований, то, что стал свидетелем убийств мирных жителей гражданских, что он сам забирал деньги, и, там вот эти микроволновки или что там нам, асфальт срывал. В мирных гражданских процветающих городах. Известно, что режиссировала всю эту инсценировку Мария Орлова, директор музыкального телеканала украинского. То есть это такая спланированная акция, а такие личности, как Зыгарь, они вот в этой машине важные винтики, смазанные вазелином и прочими там такими... И прочими массами. Лубрикантами. Да. Спасибо большое, Григорий. Я нагадаю, що росіяни навіть за час повномасштабної війни встигли випустити фільм, той самий про події у Бучі. І викладали там от якось недолуго всю цю історію. Але що? Правильно. Фільм просто провалився в прокаті. Бо навіть упораті росіяни не змогли їсти це лайно. Все було абсолютно очевидно. Ну, а далі я щось геть заплуталась. Ну, ясно, що своїх вони вже давним-давно переконали і в тому, що вони кажуть, що все зробили укранацисти самі з собою. Туди ж вони досипали і переконали, що то не Росія розпочала війну. Всі пам'ятають це відео Путіна, ми наче... Стерли, забили, нічого більше немає. Все, вони повірили, що на Росію напала саме Україна. Ми розпочали спочатку напад на себе, а потім вже на них. Але далі пропаганда якось гість зламалась. Бо тепер вони розповідають, що НАТО готується напасти на Росію. Як же може Альянс зараз готуватися, якщо вони 2,5 роки на всіх пропагандистських каналах з кожної праски кричали, що вони не воюють із Україною? Вони воюють із усім блоком НАТО. Тож я хотіла би розібратися, готуватися треба до другого удару НАТО чи першого? Що ж мають думати недорогі росіяни, які і так думати давним-давно розучились? В смислі Сполучені Штати Америки намагаються Західній Європі віддати
тему России по той простой причине, что для них основой является противостояние с Китаем. И сроки они предельно поставлены. Министр обороны Великобритании, начальник генерального штаба, поставил 27-28 год, Писториус 29 год. И на сегодняшний день есть три момента, которые они должны воплотить в жизнь. Первое, самое главное, создать практически новую армию из того, что у них есть. Второе, это развернуть работу военно-промышленного комплекса для обеспечения той армии, которую они будут создавать. И третье, наверное, это тоже непростая задача, но выполнима. Это подготовка населения своих стран к войне с Российской Федерацией. Когда мне говорят, что это невозможно, я вас умоляю. Посмотрите на Украину. В 2014 году мы тоже думали, что невозможно. А сегодня что? Еще как возможно. И все это у них будет получаться. Сегодня они находятся на этапе планирования. Сегодня они смотрят в том числе логистические маршруты, те учения, которые вы сейчас показывали здесь, да? Это не что иное, как логистика. И передвижение войск к границам Российской Федерации для выполнения боевых задач. Тема интересная. Для нас это определение критически важных объектов, которые должны быть поражены в ходе что? Ракетно-авиационного удара. Правильно, да? Чтобы никто никуда не поехал. Но, тем не менее, это будущее. Тобто, правильно я розумію, що з 14-го року нас накачували, щоб в 22-му ми напали на Росію. Ну, це ж так приблизно виглядає. Ну, і зрештою доборолась Російська Федерація, що тепер весь світ проти них, як їм здається. Ну, і депутат Мілонов пішов у хрестовий похід і проти цього алкаша, і проти Марії Захарової, і проти Дмитра Медведєва. Цей чорт, уявіть собі, виступає за заборону імпортного, іноземного алкоголю. Бухла, чекунь. Як він взагалі собі уявляє подальшу роботу уряду, пропаганди, влади, всіх тих, хто сьогодні вимушений все це виконувати, якщо їм доведеться все робити по-трезвому? Чи може їм просто перейти на вітчизняний баяришник? Импортный алкоголь весь надо исключить. И мы раздумили везде. Вообще надо убирать. То, что сейчас придется, это всякий импортный шмордяк. Угу. Все эти вискари, коньяки. Все можно пить отечественное. Если тебя тянет на французское, значит проверься, что там с тобой не так. Что это у тебя там французские шансоны играют в голове, вместо того, чтобы наше отечественное пить. Алкоголь — это зло, алкоголь — это яд. Но если уж ты не можешь устоять от этой страсти, по крайней мере, не предавай родину. Так, і цікаво, що ж лишається в Росії, коли вони відмовляються від цього імпортного, ну і, зокрема, від співпраці, від західної цивілізації. Зараз буде хвилинка новин від сверхдержави та імперії. Нарешті в нас є сюжет не про те, як Росія захопить Вашингтон, піде на увесь блок НАТО і так далі, а про те, як живуть недорогі росіяни в глибинці і не тільки. Як вони тонуть у багатстві, у розкошах та благополуччі. Без зайвих слів, руський мір, який пропонують принести і нам, звільнивши нас, зокрема, від цивілізації. І зелені от такі літають. Я дом просушити не можу. Тому що от ця от солока накаплюється, туди і кишки викидають, і що тільки не викидають. Ну, самі бачите, що говорити-то? Більше півтора місяців ні одної машини навіть рядом не проїхала. Вот у меня сейчас в доме несколько мешков вот такого вот мусора, который я сейчас выкинула. И мне стыдно его выносить, потому что некуда уже выносить. Мы боимся, что это все полыхнет, и в округе все дома загорятся. А это ведь и не маленький пожар будет. Буквально весь старый город просто утонул в свалках, как говорят мне. Та, а що ж не вистачає грошей та на те, щоб вивозити сміття? Ну, тут два фактори. По-перше, немає людей, по-друге, немає бабла. Бо все бабло, як і люди, пішли на війну. Ось і все, що треба знати недорогим росіянам. Ну, і зараз кожна російська родина, вона має дати Путіну щонайменше трьох дітей. Це нова така державна програма. Першого, щоб обов'язково здох на війні. Другого, обов'язково в Росії він зіп'ється і сам собою здохне. Ну, а третій, хай буде, наприклад, електриком. Бо що? Бо СВО якось повимивало всю робочу силу. Отак цікаво, втрат на війні під час повномасштабного вторгнення в Росії геть немає, але і людей у Федерації десь
на 500 000 стало менше. А як відомо, хто побіг заробляти на СВО, це люди із депресивних регіонів або москалі, що представляють непрестижні в своїй країні професії. Це електрики, сантехніки та будівельники. Тож в регіонах навіть і не приховують, що через Путіна лишились у лайні, темряві та без людей. Просто чтобы в цифрах было понятно, вот сколько бы нам нужно было таких специалистов, чтобы закрыть все эти работы, и сколько у нас их есть? Ну, я могу сказать, что у нас сегодня укомплектованность по каким-то видам работ составляет процентов 70-80. То есть не хватает где-то процентов 20-30. Ну, грубо говоря, если есть там 100 человек, то нужно было бы, допустим, 120-130. Потому что у каждого подрядчика есть какие-то свои наработки, привозят бригад с других территорий. Но сегодня все территории по капитальному ремонту работают неплохо, особенно в Уральском федеральном округе. И поэтому все фонды, скажем так, сегодня борются за рабочую силу. Не обсуждались никакие планы, может быть, как искать эту рабочую силу, а к тому, что с тех же техникумов, ну, самый главный план надо забирать людей? Надо в первую очередь научиться больше детей создавать в семье. У нас просто, понимаете, кадровый дефицит, это связано, во-первых, с уменьшением количества рождаемости. Но сегодня дети, которые готовы производить потомство, это дети 98-го года. А это был пик снижения вот именно рождаемости. И через 18 лет мы снова получим эту же ситуацию. Это первое, да, то, что нужно. Ну, президент же говорит, что нужно три ребенка. Я поддерживаю, надо три. Тогда у нас и с кадрами проблем не будет. А я запропоную вам іншу, нашу власну акцію, для того, щоб не народилося жодного москаля, якого потім знову буде використовувати Путін та Росія, треба вбити тих, хто може розмножуватись. Це, власне, ті покидьки, які вже зараз знаходяться на території України, російські воєнні злочинці. І з цим фантастично і філігранно справляються сили оборони. Тож, друзі, не забувайте про наш збір для 36-ї бригади морської піхоти. Ми збираємо 300 тисяч на відновлення автотранспорту та техніки, яку підбили на харківському напрямку. Не дамо росіянам жодного шанса розмножуватись. Не забувайте лишати лайк цьому випуску для того, щоб його побачили, почули якомога більше людей. Коментуйте, почути і побачене. І, звісно, підписуйтесь на YouTube-канал Курбанова Лайф. А головне, бережіть себе. Бережіть Україну.